Нарешті, лише через 3 місяці, голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль розкрив карти, чому в кінці минулого року уникнув зустрічі з депутатами парламенту Чехії у складі чеських парламентарів Томіо Окамура, Радима Фіали та Ярослава Голіка, разом з якими прибули керівники Всесвітньої ради підкарпатських русинів на чолі з головою організації Василем Джуганом та його заступником Михайлом Тяском. Про це Геннадій Москаль повідомив минулого тижня на своєму сайті, та цю інформацію поширили українські ЗМІ. На його думку, приводом візиту європейських парламентарів було дослідження питання забезпечення прав русинів в Україні. На переконання Москаля, ця подія ініційована Росією з метою дискредитації України на міжнародній арені з використанням русинського питання і розпочалася антиукраїнською інформаційною акцією в чеському інтернет-виданні «Парламентні лісти». В ній містилася інформація про нібито геноцид русинів в Україні. На думку Москаля, вороги України хочуть почути представників місцевого русинства, які б засвідчили інформацію про існуючі репресії русинів на Закарпатті. Тож, саме тому Геннадій Москаль і ухилився від будь-яких контактів з чеськими парламентарями, і їм самим прийшлося спілкуватися з русинами Закарпаття, де вони від усіх присутніх на зустрічі почули саме те, чого боявся український чиновник. На зустрічі з чеськими парламентарями всі присутні одноголосно твердили про українську політику етноциду підкарпатських русинів, що проживають в сучасному Закарпатті, колишньої республіки Підкарпатська Русь, анексованої сталінським режимом після закінчення Другої світової війни. Хоча світовій спільноті добре відомо, що питання щодо визнання русинської національності вже давно перебуває на контролі Організації Об'єднаних Націй, і Комітет з ліквідації расової дискримінації неодноразово висловлював стурбованість відсутністю визнання в Україні русинів та рекомендував Україні, як державі-учасниці конвенції, вирішити питання визнання русинів позитивно, про що йшла мова на зустрічі чеських парламентарів в різних районах Закарпаття з русинами, далі в сюжеті. Коли я пригадую 25 років українських, та кажу, що я вже старий, щоб я міг зрозуміти, куди цей народ йде. Оце є велика трагедія українського народу. Але при чому тут ми, підкарпатські русини? Ми, підкарпатські русини, усе були європейським народом, маємо велику історію як європейський народ. І в цьому плані, значить, то, що ми були приєднані до восточнослов'янських народів, то вже є велика трагедія. А сама велика трагедія, коли наш народ надіявся, що в момент розпаду Радянського Союзу наконець ми достанемо то, що ми вже мали. І наш народ дійсно проголосував фактично за поновлення права на національність, а права на автономію. Пройшло 25 років, нас до сьогодні абсолютно ніяк не визнають як русинів, як окремий підкарпатсько-русинський народ, який був визнаний Сен-Жерменським договором, який має право на самовизначення, то ніякої розмови про це не може йти. А вже я не буду казати, до якого битового рівня довели наш народ, разом із усім українським народом. Ми, русини, могли б бути самими щирими друзями України і українського народу. Але якщо українців пригнічували Великий Радянський Союз, то чого вони дозволяють собі пригнічувати нас? Я очолюю Воловецьке районне общество русинів, і від нас просили, щоб районна рада визнала, чи є русини у районі. 2004 року на районній сесії винесли рішення, що в Воловецькому районі проживають люди,
які себе називають русинами. Это разве не фашизм? И вот нас, русинов, не допускают в правовое поле Украины и нас не считают за народ. За это мы не можем решать свою судьбу. За нас решают украинцы, как в 1944 году. Как скажут, вот так и будет. Потому что они нас не считают за народ. И вот что характерно, что весь мир признает, что русины это отдельный народ, потому что это вынесено международным правом, решением международного права. Но почему-то Европа... Дав Бог на землі русину, най русини будуть. Дав Бог на землі потім русичів, у русинів на Дніпро русичів. Моглися лишити русичі. Дав Бог росіян, русських, московію. Най будуть і русські, але най будуть розумні люди, вбожили в мирі і дружбі між собою. Най живуть у дружбі русини із румунами, із мадярами, із словаками, із чехами, з поляками, із українцями, з росіянами, із американцями, із австралійцями. Най живуть в мирі і дружбі. Можливо, відмова від зустрічі з парламентарями була доцільною для іміджу України у світі. А то могли б європейські парламентарі почути від москаля демонстрацію суто його манери вирішення будь-якого проблемного політичного питання у притаманний саме йому спосіб, який добре знайомий українцям. Та є підозра, викликав би у європейців шок та наніс реноме України більшу шкоду, ніж правда про русинів в Україні. Кажи, пішов ти нахуй, іди к йобаної матері. Так якого ти хуя до мене приїбався?